Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Усе, що зараз відбувається щодо вибухів у Криму, російська пропаганда видає за нещасний випадок або диверсії. Ця ж позиція залишиться і надалі. Удари по військових об'єктах в Криму, які ось уже два тижні гримлять на окупованому півострові, завдають Росії не тільки серйозних матеріальних збитків, але й повністю розвіюють міфи про те, що Росія дійсно може себе захистити. В інтерв'ю Главреду директор Інституту дослідження російської агресії Юрій Шуліпа розповів про те, коли може початися процес деокупації Криму, як скоро ЗСУ можуть завдати удару по Кримському мосту, що буде з Путіним і Росією. Якщо він програє битву за Донбас, чому Росія не визнає причетності ЗСУ до ударів по Криму? Чи може вона застосувати ядерну зброю і чому не відбудеться напад Білорусі? Для Росії за ступенем хворобливості удар по авіабазі в районі Новофедорівки, при якому було знищено, за різними даними, близько 20 літаків, і близько 100 російських військових, більш болючий, ніж знищення крейсера «Москва». Насправді це звичайна ситуація, Україна має на це повне право. Більше того, ЗСУ зобов'язані знищувати військову інфраструктуру противника на всій своїй території, а Крим, як відомо, територія України. Що стосується конкретно боєприпасів, то на складі в Гвардійському розташовувалася значна кількість реактивних снарядів, у тому числі РСЗВ «Град», а також ракети меншої дальності класу «Іскандер», плюс там ще є і вертолітна авіація. Справа в тому, що ці удари відбуваються в залежності від наповнення ЗСУ різними видами західних високоточних озброєнь. І це свідчить про те, що Україна веде контрнаступальні дії дистанційного характеру зі звільнення всіх тимчасово захоплених територій. Що стосується тимчасово окупованого Криму, то тут контрнаступальні дії спрямовані на зниження військового потенціалу агресора і мають особливо тактичне значення для ЗСУ, оскільки тимчасово окупований Крим перетворений російськими загарбниками на найбільшу військову базу на території Європи. Тобто ці дії можна розглядати як підготовку до деокупації Криму, запитала журналістка. Так, але повторюся, що їх потрібно розглядати в комплексі. З одного боку, це дійсно військові контрнаступальні дії, які спрямовані на зниження наступального потенціалу, а з іншого, контрнаступальні дії спрямовані на деокупацію Криму. Для мене знаковою подією стане поразка російських загарбників на Донбасі, звичайно ж, після звільнення Херсонської та Запорізької областей. І після того, як буде розгромлений основний потенціал противника, то Автономну Республіку Крим силам оборони України буде звільняти набагато безпечніше, ніж Донбас. І тут потрібно враховувати фактор ленд-лізу, адже з початку жовтня в рамках ленд-лізу Збройні Сили повинні максимально насититися літаковою, ударною, стратегічною, тактичною, безпілотною та іншою авіацією, щоб цих повітряних засобів максимально вистачило на повномасштабну військову операцію зі звільнення захопленого Донбасу. З моєї точки зору, необхідно знищити як мінімум ще 4 військових аеропорти в районі Феодосії, Севастополя, Сімферополя і Джанкоя. Там знаходяться досить серйозні вертолітні ударні з'єднання, які при правильному плануванні військової операції можна знищити. Також потрібно знищувати казарми, де розташовується жива сила противника, чого, до речі, Збройні Сили України поки не роблять. ЗСУ занадто гуманно ставляться до супротивника, хоча казарми – це об'єкти, які також повинні підлягати ліквідації. Ну і, відповідно, Кримський міст, про який теж неодноразово говорили, незважаючи на те, що Росія утримує під своїм контролем так званий сухопутний коридор між своїм міжнародно визнаним кордоном у Ростовській області та окупованим Кримом. Основні поставки озброєнь, які йдуть на фронт, у тому числі на Донецький, Запорізький, Херсонський напрямок, здійснюються через цей міст, тому потрібно знищити і автомобільну, і залізничну його частину. Коли найкраще це зробити? Тоді, коли Україні будуть поставлені відповідні ракети дальності понад 300 кілометрів, ракети ЕТКМС. Отримавши дані про те, що по залізничній частині Керченського мосту йде ешелон з російськими боєприпасами, можна нанести по ньому одиночний або груповий удар ракетами. І від детонації боєприпасів в цьому ешелоні можна знищити обидва мости, як залізничний, так і автомобільний. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!